Він був знятий у 2017 році, і основною ідеєю є, якби, це така документальна стрічка про декількох героїв, персонажів і персонажок, які живуть у Харкові, і вони, якби, розповідають про сферу, в якій вони працюють, це здебільшого креативна сфера. От, і про те, що в Україні взагалі-то десь є війна, і взагалі щось відбувається таке. От, ну тобто, знову ж таки, цей фільм він не має рожевого кольору, як такого кольору ідентичності цієї виставки. Але тут якраз більше говориться про сенс. Про сенс цієї взаємодії, тому що в даному випадку рожевий може виступити кольором спроби забуття і ігнорування якихось ситуацій реальних, наглядних, які є зараз в нашому часі і в нашому просторі.